because main point, we want to be European country. But not everybody was happy from this idea. Also our east neighbors was not happy if Ukraine will be not part of. На сьогоднішній день Україна справжній форпост для Європи, і стабілізація ситуації в Україні стабілізує всю ситуацію в цілому регіоні. Тому увага до панелей, де проходять виступи українських делегацій, і ключове питання, коли цей конфлікт буде закінчено. Всі розуміють, що без підтримки зброї, без медіа підтримки, пропаганди та фінансової підтримки цей конфлікт ніколи б не набув тих масштабів. І на сьогоднішній день ключовим завданням є прикриття кордону Російської Федерації і припинення поставки зброї.